Ви своїми діями провокуєте насилля, ви провокуєте працівників міліції, кровопролиття. Я нагадую працівникам міліції, ви давали присягу на вірність українському народові, а не банді Януковича, а не режиму регіоналів. Тому я звертаюся до бійців і до офіцерів внутрішніх військ. Беркута, розгородіть дорогу, дайте мирним громадянам пройти мирною ходою. Акція протесту проти режиму Януковича. Якщо ви будете незаконно блокувати вулиці, ми будемо вживати адекватних заходів. Я вимагаю від солдатів, від офіцерів звільнити, розблокувати прохід для мирної ходи, для мирних українських громадян і для народних депутатів. Я звертаюсь до вас, пам'ятайте про присягу, яку ви давали на вірність українським громадянам, а не банді Януковича. Тому звільнили прохід, дали людям, дали депутатам пройти. Не будіть лихо, поки воно тихо. Я закликаю народні депутати, ідіть на фаєт до міліції. Народ, просимо не підпирати. Закликаю, передавайте засоби масової інформації. Ми закликаємо сюди всіх людей з Майдана. Але просимо не спішити, постійте так, як стоїмо. Ми просимо забезпечити прохід народних депутатів до Верховної Ради. Значить, просимо бути акуратні.